Доброго дня. Доброго дня. Дуже раді вас вітати. Я наразі приєднаю Катерину Гнилову. Доброго дня, друзі. Раді вас вітати. У нас сьогодні запланована тема саме про Петриківський розпис. І наразі ми чекаємо Катерину. Катеринка до нас приєдналася. Доброго дня. Вітаю. Дуже раді вас бачити. Раді, що ми будемо сьогодні розмовляти з вами про Петриківський розпис. Я хочу сказати нашим друзям хвилиночку, скоренько. Я зараз виключу повідомлення для того, щоб було видно добре Катерину. А якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в ось так, щоб не були букви на лиці. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть в запитання, там значок такий з знаком запитання, то ми будемо вам відповідати у прямому ефірі. І так, добрий день усім. Вітаю, пані Катерина Гневушева з нами сьогодні на зв'язку, народна майстриня України з Петриківського розпису. Добрий день, пані Катерина. Розкажіть нам, що ви нам сьогодні приготували. Сьогодні ми з вами помалюємо трошки на дереві, прикрасимо різдвяну зірочку. Я приготувала маленьку дерев'яну різдвяну зірочку, ми її спробуємо розписати петриківським розписом. І я сьогодні вирішила вам показати не дуже такий традиційний інструмент петриківського розпису, більше сучасний інструмент саме для жінок. Ну, чому говорю жінок? Тому що петриківський розпис взагалі-то почали писати жінки, а зараз вже і чоловіки пишуть. У жінок манікюри, тому традиційними інструментами, пальцями іноді не дуже зручно малювати. І ось замість пальчика ми сьогодні з вами спробуємо використати звичайну аптекарську піпетку. І помалюємо піпеткою. Ну і, звичайно, традиційний пензлик з котячої шерсті, без нього Петриківка – це не Петриківка. Боже, я вам дякую, що ви розповіли, і тому що Петриківський розпис – це така велика, ємка грань, і насправді, Катерину, Петриківський розпис можуть писати, є якісь вікові обмеження? От це в нас було таке запитання. Можуть малювати і діти, і дорослі, і насправді з першого марафону я побачила, що чоловіки також цікавляться Петриківським розписом. Взагалі, щодо чоловіків, жінок, як я і сказала, на стінах і перші мальовки це писали жінки, тому що жінки, вони були хазяйки, і вони прикрашали своє житло, робили його затишним. А чоловіки, вони з'явилися в Петриківському розписі трошки пізніше, і в них також є своя шапка дуже для відомих майстрів Петриківського розпису, і також чоловіки. Зараз є чоловіки, які відомі майстри, які також розписують і якісь предмети, або мальовки малюють, так само наравні із жінками. Що стосується вікового обмеження, взагалі це народний розпис, тому ніяких вікових обмежень немає і не було. Дівчата, якщо читати, що згадували старі майстрині, які стояли ось у витоках Петриківського розпису, то вони писали, що десь там у 10-річному віці вони починали писати, малювали на мальовки, там взимку сиділи, малювали разом з мамою, разом з сестрами, а потім ще це продавали на ярмарках, щоб якось заробити собі на життя, на хліб. Тому, що стосується народного розпису, тут немає ніяких вікових
обмежень. Можна пробувати. Єдине, що да, за дитиною треба стежити, підтримувати її, бо Та вона, вже ж. звичайно, якщо маленька дитина, її треба підтримувати. Да, треба трішечки направити також, да, я б так сказала. Чудово. Я вдячна вам за те, що ви відповіли, тому що це було одне з питань насправді. От. І я ще трішечки я хочу запитати у вас, як ви почали малювати? Як ви, хто вас надихнув? Чи може от саме Петриківський розпис, Катерина? Взагалі мене надихнули сувенирні вироби фабриці «Дружба». Да, у Петриківці в 58-му році попереднього століття була відкрита спочатку цех, потім фабрика, які малювали на чорному тлі, на дерев'яних виробах сувенірну продукцію. І ось саме мені дуже сподобалася саме ці тарілки з петриківським розписом на чорному тлі. Я була в захваті, тому що дуже все було симетрично, все було правильно, був якийсь порядок. І я ходила і думала, божечки, це ж який треба мати хист, щоб от все було так от, тютелька в тютельку однаково. Ось. Тільки після того, як я вже почала малювати і вивчати цей розпис, я так розкрила для себе таємницю, чому такі тарілки, чому вони так важливі. Для мене взагалі-то на фабриці існував цех художників, які розробляли моделі, розробляли макети. А були майстри, які потім по цим макетам малювали. І, звичайно, коли майстер малює одну і ту ж саму тарілку декілька разів, то у нього майстерність на вищому рівні, тому виходили такі цікаві, такі прям симетричні супер-пупер мазочки і елементи, квіточки, цибульки. Ось. А якщо дивитися, наприклад, роботи старих майстрів або взагалі невідомих майстрів, є роботи мальовки, то там Петриківський розпис дуже відрізняється від того, що малюють зараз. Це дуже наївний розпис, тому що малювали жінки без художньої освіти. Ось тому. І взагалі, коли початківці починають малювати, у них виходять оці от такі наївні малюнки. І що саме цікаве, якщо брати спілку народних майстрів, то саме там цінуються такі роботи, які наївні, а не які там намалювали насправді художники. Так, тобто цінується саме народність, саме наївність, тому що розпис народний. Боже, прекрасно, прекрасно. Тобто любого віку, любої статі, якщо хочеться сісти і помалювати, і зробити гарний малюнок петриківського розпису, ви можете сідати, а в процесі практики у вас все складеться. Так, звичайно, так. Да, і вийде свій шедевр. Чудово. Головне бажання, щоб це вам давало задоволення, ви отримували задоволення від малювання. Це саме головне. Катерин, а в мене ще от питання до вас. В різних куточках України, да, в різних районах, регіонах, можна так сказати, є свій якийсь візерунок, який от ви подивитеся і можете сказати, о, це там з Полтавщини, це там з Херсонщини. Таке є? Так, дуже багато розписів взагалі, якщо вивчати це питання, цікавитися, то це не тільки Петриківський розпис, Дніпропетровщина, село Петриківка. Ну, взагалі, це ми зараз вважаємо, що це тільки село Петриківка, але біля села Петриківка було багато інших сусідніх сел, де також розмальовували. Просто відомі саме майстри з села Петриківки, тому це такий загальний термін Петриківський розпис, але і зараз там малюють і сусідні села також. І так само дуже багато в інших районах, в інших областях нашої України свого розпису. Є розпис, який не дуже відомий, є розпис, який тільки починає ставати відомим. Ось, наприклад, ззаду в мене це я малювала, це Самчаківський розпис, це розпис Хмельниччини. Ось.
Є, наприклад, таврійський розпис, є косівський розпис. У нас Україна дуже багата на кольорові глини і взагалі на глини, да, тому у нас дуже розвито гончарство, а гончарні вироби також прикрашали розписами, тому там це ще є і бубнівський розпис, і васильківський розпис. Тобто дуже-дуже багато у нас розписів в Україні, це не тільки петриківські. Вони відрізняються. Яворівський розпис. Дуже відома така, можливо, хтось чув, Яворівська іграшка. Там саме цим розписом розписують дерев'яні дитячі іграшки. Тому Боже, як ємко, дякую. Дякую вам. Насправді, така багата наша країна, да, на розписи, на етнографіку. Це не тільки... Да, і крім взагалі розписів, є ще поодинокі майстрині, майстри, які малювали, народні майстрині, які малювали тільки в своєму стилі. Єдине, що не можна це назвати ось прям народним розписом, тому що, на жаль, у них не було учнів і шкіл, і у них не було кому передати. Тобто у нас це в музеях є і подається як народний розпис, але ось як якогось там руху, що це народний розпис, його нема, тому що майстрині малювали в своєму якомусь авторському стилі жінки. Катя, супер. Насправді не... Да, така тема дуже ємка і чудова. І я дякую, що ви нам відкрили, да, ці двері, куди ми можемо дивитися, тому що я також не знала, що є так багато напрямків, і це заслуговує поваги. І дякую, що ви нам висвітили і розкрили цю тему. Це насправді не заплановано було про це говорити сьогодні. Але, видно, так повинно було статися. Дякую вам. Я вас ще, да, Світланко, скажу, це до чого я говорю. Да? Якщо ваш розпис, можливо, не буде схожий от прямо на петриківський, який зараз, да, то це буде ваш стиль, чисто авторський ваш стиль, і ви можете його далі розвивати, свій народний стиль українського живопису. От ви надихнули, молодець. Бо я насправді хочу сама сісти і спробувати, і ніяк не можу знайти часу. Але добре, ми можемо з вами розмовляти, давайте будемо трішечки переключатися на новорічну іграшку, а потім, поки ви будете переключатися, я проанонсую зараз, що ви будете робити, да, Катеринко? І потім в процесі будемо продовжувати з вами розмову, і якщо виникнуть якісь запитання, будь ласка, пишіть нам. Так, друзі, ну незабаром, час летить дуже швидко, і ми, коли планували цей ефір, ми розмовляли з Катериною, що ми можемо зробити, щоб це було для вас пізнавально, по-перше, так, що таке петриківський розпис, і Новий рік незабаром. Тому сьогодні в нас майстер-клас з розпису ялинкової іграшки на Новий рік. І ви зможете подивитися і на прикладі цього майстер-класу зробити собі свою авторську ялинкову іграшку. По-перше, в Open Art Academy на платформі є від Катерини Гнеушевої безкоштовні майстер-класи. Тобто ви можете зайти на сайт openartacademy.com, да, і подивитися майстер-клас, зареєструватися на нього. І на прикладі розмалювати свою ялинкову іграшку. Це я так вам хочу розповісти, що в нас на сайті є безкоштовні майстер-класи, тому, будь ласка, приєднуйтесь. І так, я передаю слово Катерині Гнеушевій. Катюша, трошки, будь ласка, підніміть зірочку трошечки вище, щоб вона була... Так. Добре. То забагато. Ось так. Да? Да.
Да, Чудово. все, передаю вам слово. Да, дивіться, ми будемо розмальовувати зірочку. Взагалі петриківським розписом можна розмалювати будь-що, будь-яку поверхню, дерев'яну, пластикову, стекляну, скло, кераміку, все що завгодно. Головне, щоб поруч були необхідні фарби, тому що для кераміки це фарби по кераміки, для текстилю це фарби для текстилю. Зараз дуже багато в художніх магазинах, ви можете прийти, запитати і вам дівчата все покажуть і розкажуть. Для дерева якихось спеціальних фарб не потрібно, можна використовувати гуаш. От ми сьогодні будемо гуашю малювати, або акрилові фарби, також дуже добре підійдуть. Я вже розвела собі кольори, бачите, я буду малювати сьогодні жовтим, зеленим, червоним і рожевим кольором. Ну і звичайно, як я і обіцяла, це звичайна аптекарська піпетка. Ось я її нещодавно купила в аптеці, дуже економний, дуже дешевий інструмент для малювання. Якщо з чохлом, то 2 гривні 50 копійок коштує. І ось ми просто цю резиночку, гумочку, далі натягуємо на стекляну трубочку, скляну трубочку. Трішечки вище. Ось так, Да. от бачите. Да. Майже я натягнула, такий пупиричок залишила, щоб ось воно, і начебто це у нас такий пальчик. Ага. Єдине, що відбитки будуть не такі великі, як на пальчики. Да? Ну, у нас маленька зірочка, тому якраз нам підійде більше піпетка, ніж пальчик, щоб відбитки були трошки менші. І так само ми малюємо як пальчиком, просто занурюємо спочатку піпетку в нашу фарбу. Я ось буду зараз малювати ягідки калини, і тому я занурюю в червону фарбу і просто ставлю крапочки. Ось так. Ось у нас один китяк вже готовий. І трошки вище буде наступний. Боже, як цікаво, так гарно виглядає вже. Це такий лайфхак сьогодні ви передали нам щодо піпеточки. Так. І тепер ще у нас окремі ягідки. Буде дуже зручно так ось на зменшення малювати, ставити крапочки. Взагалі, дуже часто зараз використовують цю піпетку всі майстри. І я навіть коли навчалася, от мені пальчиком, ну я так само, як багато хто вважав, що пальчик це для дітей, не дуже цікаво їм малювати, але коли я замінила пальчик піпеткою, я взагалі прийняла рішення, що я буду тільки піпеткою малювати. Звичайно, поки потім не перейшла до пензлика і котячки. І тепер у нас будуть листочки. Листочки вже я звичайним пензликом малюю. Ось такі. Боже, які чудові переходи у вас. Так, от дивіться, це в петриківському розписі називається перехідний мазочок. Чому перехідний? Тому що колір переходить від темного до світлого. Я використовую на один пензлик я набираю 2 фарби. Спочатку жовту, а потім на кінчик ще чіпляю зелену. І ось за рахунок цього такий перехід виходить від зеленого до жовтого. Ух ти. Це також особливість петриківського розпису – перехідний мазок. Такого перехідного мазка більше немає в народних розписах. Ось. Тому це також дуже традиційна і така особливість саме петриківського розпису. Супер. Супер. Так. Тепер я беру пензлик котячку з котячої шерсті. І тепер вже можна малювати гілочки і прикрашати котячку. Ось так. Гілочку намалювали. І тепер на цю гілочку ми причепимо всі наші елементи.
гілочку намалюємо калинки. Наші причепимо всі ягідки. Катерина, скажіть, будь ласка, а є якісь особливі елементи в петриківському розписі? От ви сказали, що це ягідки, да? Там, які завжди присутні в петриківському розписі, цибульки. Ну, ось, да, цибульки – це дуже традиційна для петриківського розпису, але, знаєте, я також дуже довго, поки не почала вивчати інші українські народні розписи, вважала, наприклад, що цибульки – це тільки в петриківському розписі. Але якщо дивитися і інший український розпис, цибулинки, вони є і в інших розписах. І вони також називаються цибульки. Взагалі, чому така цікава назва? Да? Ну, зараз ми цибульки не малюємо. Ось, чому взагалі цибульки, а то квіточка, да? А назва як у цибулі? Ось, тому що ці квіточки, вони мають вигляд розрізаної навпіл цибулинки. Тому така і назва. Також народна. Да. Так, також народна, да, народний розпис, народна назва. Хоча я от поки не почала вивчати, думала, мабуть, цибулею малюють, тому цибулинки. Але ні, це не так. І може бути така асоціація. Ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати, що 15 вересня у нас стартує в академії, марафон з петриківського розпису, де пані Катерина дуже чудово розкриває саме малювання. От бачите, сьогодні в нас на майстер-класі вже 3 інструменти, да, з петриківського розпису, які нам показала пані Катерина. Тобто на марафоні, да, марафон буде проходити в закритому каналі Telegram, де буде зв'язок з пані Катериною, яка буде направляти, так правильно сказати, мабуть, які робити елементи і як їх робити. Тобто буде зворотній зв'язок в закритому телеграм-каналі. От, і за 10 днів ви намалюєте мінімум 8 картин з петриківського розпису. Тож, будь ласка, якщо вам цікаво навчитися малювати петриківський розпис і приєднатися до нашого об'єднання марафоністів з петриківського розпису, будь ласка, переходьте за посиланням, яке є в нас в сторіс наразі. От. Пані Катерина, якщо може, треба вам передати слово, ви там хочете щось сказати зараз? Ну, в принципі, бачите, я вже туди, ми скільки з вами не дуже багато розмовляємо, але у мене вже ось майже все готово. Я тепер ще ось так прикрашу наші ягідки рожевим кольором. Єдине, що, знаєте, коли малюєш петриківський розпис, дуже хочеться отримати дуже швидко результат. Але треба чекати, поки підсохне одна фарба, щоб малювати іншою фарбою. Іначе можна зіпсувати цю картину. А ось я зараз не чекаю, поки у мене червоний підсохне. Зверху малюю рожевим, щоб трошки додати об'єму нашим ягідкам. Так. Да. І ось також так. Піпеточкою. Так, бачите? Боже, яка вона гарненька. І ось у нас така краса вийшла. І буквально 15-10 хвилин і вже у нас готова ялинкова іграшка. Треба зачекати, поки підсохне фарба. І якщо ви розписували гуаш це фарба на водній основі, тому щоб не зіпсувати малюнок, іграшка
прослужила довго, треба ще покрити лаком, звичайним лаком, яким покривають, наприклад, паркет або деревину. Лак ПФ. Якщо ви розписували акриловими фарбами, то акрилові фарби вони дуже стійкі до води, і коли вони підсохнуть, то майже навіть не потрібно покривати лаком. Звичайно, якщо лаком покрити, то іграшка буде святковіше виглядати, вона буде таким блискучим, виблискувати трошки, да, тому що лак він надає блиску. Але якщо нема і є акрилові фарби, то можна навіть не лакувати, буде все дуже гарно. Супер, супер, дякуємо вам. Тож, друзі, в нас вже є перша ялинкова іграшка в Open Art Академії разом з пані Катериною Гнеушевою. Ми сьогодні малювали з народною майстринею України, яка зачарована в Петриківській, Семчиківській. І навіть писанкарством займається пані Катерина, розписує дуже гарні яйця. От. Дякуємо вам, що були разом з нами. Чудова іграшка, вау, супер, супер. І так швидко, да? Не треба насправді багато часу. Чудово. Дякуємо вам, пані Катерина, за такий ємкий ефір, і дуже приємно з вами працювати. Я вам дякую за увагу. Приєднуйтесь до марафону, буде цікаво і весело. Ну, весело, цікаво, можна відволіктися, від чого помалювати. Взагалі малювання – це дуже гарно і дуже приємно, і заспокоює, і врівноважує, тому приєднуйтесь. Приєднуйтесь, чекаємо вас, друзі, на марафоні з петриківського розпису з пані Катериною Гнеушевою. Па-па! До побачення!